30 студентських гуртожитків до безсмертя рукою подати. Вступна кампанія наближається до фінішної прямої. І так для майбутніх сподеїв вже готують місця в студентських помешканнях. Аби дізнатися, в яких умовах живуть львівські студенти, наші журналісти провели масові перевірки. Ось ця ошатна п'ятиповерхова будівля у самісінькому центрі міста чимось нагадує відпочинковий комплекс. Та насправді це звичайний гуртожиток Львівського інституту банківської справи. Ліжко, стіл, гаряча вода та кухня. Що ще потрібно студентові для щастя? У цьому гуртожитку молоді вирішили не відмовляти у цих елементарних речах. На кожному поверсі розміщені своєрідні блоки з умебльованою їжоварною та душем. У розпорядженні студентів тут також є мікрохвильова піч, а у відпочинковій зоні – більярдний стіл. За місяць проживання в таких умовах студенти платять 400 гривень. Вміщає він 118 студентів. Є різні номери, є там і двохмісні, і чотирьох. Тобто тут вже воно було прив'язане до існуючої забудови. Та на цьому ваші уявлення про ідеальне життя студента доведеться розвіяти. До прикладу, це гуртожиток Львівського університету ветеринарної медицини. Сюди ми заходимо під прикриттям. Мовляв, хочемо побачити, в яких умовах тут проживатимуть наші родичі. Це типу в них, якщо туалет, отаке вуло. А можна трохи але чи якось робити? Наші родичі. Що вони шахнулися і пиздець? Вони собі окутують, клеять обої, вся фігня, отаке вуло. По вбиральні помітно, що ситуація трагічна, та ми йдемо далі – на кухню. Капітальний ремонт тут, як бачимо, з часів незалежної України ще не робили. Та це не єдині жахливі студентські помешкання. Сподеї франкового вишу надіслали нам відео свого гуртожицького побуту. Як бачимо, у них є навіть ліфт, проте він не працює. Тут також необхідний хоча б косметичний ремонт, адже стіни і стеля всюди потріскані. На кухні більш-менш порядок, хоча й працює лише половина газової плити, а от у душовій – грибок. І за цю тимчасову домівку молодь платить аж на 5 гривень менше, ніж за пристанище гуртожитку банківської справи. Переходимо до студмістечка Львівської політехніки. До комплексу входить 14 гуртожитків, в яких мешкає майже 9 тисяч студентів. Тут вже третій рік поспіль усе ремонтують. Раніше ці приміщення виглядали приблизно ось так. Нині ж результат робіт одразу помітний. За життя в цих гуртожитках щомісяця сподеї викидають з гаманця від 340 до 430. Ми закінчимо капітальний ремонт гуртожитку номер 1 вже до 1 вересня. Ми його будемо кілька етапів ремонтуватися. Ми його закінчуємо. Закінчуємо ремонт в 5-му гуртожитку, капітальний повністю всього гуртожитка. Окрім чистої кухні, тут також є вмивальня, а в кімнатах нові меблі та свіжий ремонт. Для того, аби підтримувати порядок в гуртожитках, сподеї політехніки живуть за рейтингом. Тому їм необхідно не лише добре себе поводити, а й гарно вчитися. Адже за погані оцінки вони можуть залишитися без житла. Та для студентів гуртожиток – другий дім. Це місце, де всі молоді люди, всі на одній хвилі, всі з однаковими інтересами. Це дуже добре місце для студентів, оскільки ми вчимося співпрацювати в такому гурті. Квартира зараз дорога, гуртожиток цей дешевше. Гуртожиток цікаво, коло знайомства більше, вік один той самий. Валерія Паненко, Дмитро Кривенко. Правда тут.